Два нових випадки лептоспірозу зафіксували у Кіровоградській області. Обидва випадки пов'язані з перебуванням у водоймах, заражених збудниками хвороби. Про це день за днем повідомила заступник директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. Лептоспіроз – це гостра інфекційна хвороба, яка характеризується ураженням нирок, печінки, серцево-судинної та нервової системи. Один мешканець Гайворонського району, який ловив рибу на річці Південний Буг у районі село Завалля. У нього на ногах були порізи, рани, він заходив у стоячу воду і так відбулося зараження лептоспірозом. Другий чоловік – це мешканець міста Кропивницького, який також ловив рибу у селі Соколівка Кіровоградського району. На даний час хворі госпіталізовані в інфекційні відділення за місцем проживання. Стан одного хворого при госпіталізації розцінюється як важкий.